тут стояв чоловік, як потім виявилось, він є Роман Гриньків, народний артист України, відомий бандурист у світі. Також тут є багато представників науковців, докторів фізичних наук. Тут часто ходить Сашко Положинський, інші актори, письменники, тобто інтелектуальна представники, інтелектуальні представники, от і кияни, які тут, багато киян підтримують Майдан, але вони просто вдома, і коли буде необхідно, вони обов'язково будуть всі тут. Дякую. Дякую вам. В нас тут є представник старшого покоління, ось він хоче теж вам пару слів від себе. Добрий вечір, чернівчани. Добрий вечір. Я з Києвом, але з чернівчанами. Там чернівці. А я два рази вже два рази був у Києві. Може, мене там бачили, я думаю, що бачили. Бо я 15 днів пробув, 15 днів, то я надіюсь, що бачили. Бажаю вам щастя, здоров'я, тримаємося. І я думаю, що я і такі, як я, будуть разом святкувати з вами в Києві, на Майдані. Тримаємося до победи. Дякую. Дякуємо дуже за побажання, дуже дякую. Наразі мені передали таку новину, що відбудеться з'їзд в Харкові усіх представників по регіонах, активістів. Коли саме це ще невідомо, але активісти по регіонах вони збираються у Харкові. Чи ви чули таку новину? Так, чули. 11-12 числа? Так. 11 січня, так? Так. А хотіла вас останні ще запитатися, що це саме має бути? Ну так, два слова, щоб людей не затримувати, а потім наша тиска. Я так розумію, що будуть збиратися всі активісти з різних організацій громадських і будуть спілкуватися стосовно того, як далі змінювати цю систему. Тобто, що робити, які легітимні методи боротьби з цією злочинною владою і взагалі подальші дії по регіонах і кооперування усім разом. Дякую. То що ж, ми передаємо слово. Власне, якщо це сказано, то може ми перейдемо до гімну. У нас тут є представник. До речі, до того слова ще одне. Ось. Після того, можливо, ми заспіваємо гімн. У нас є тут співачка, наша активістка місцева. Ось, вона може заспівати гімн на капелі. Ви не проти? Всі тільки за. Тоді вона скаже слово і заспіває гімн. Доброго вечора, Києва. Я в Києві теж вже була двічі. І хотіла такий сказати нюанс. От я співаю, пишу пісні, і якби кожен займався тією справою, якою він повинен займатися, якою віддана Богом, професією своєю, якби займався, то насправді трошечки була б інша справа. Я, наприклад, не дуже сильно прихильниця того, що треба співати, танцювати, еволюція, це все на ура. Але поки ми співаємо, пишемо пісні, можуть зібрати економісти, юристи, правда, вирішити це все якось інакше, спланувати. Тож я закликаю всіх, хто займається своєю природною працею, щоб він хоча б якийсь внесок, але малесенький робив з свого боку. Наприклад, от як зразок нам дали афганці, які з перших днів свої сили зібрали, роблять те, що вони насправді вміють, і на них можна реально опиратися. І от я написала пісню «Доборолися» на слова Ліни Костенко. Теж ми тут будемо знімати Чернівцях кліп. Символічна пісня, так що через кілька, може через тиждень, не знаю, коли він вийде, вмикайте. Пісня «Доборолися» на слова Ліни Костенко. А зараз я відсуваю всі огні, так? Ще не вмерла Україна.
Удачі! Дуже дякую ті, хто залишився тут на телеміст. Приходьте кожного дня о 7-й годині. Тут будуть відбуватися телемости з різними містами в Україні. Зможете передати привіт своїм родичам, друзям або просто близьким людям, з якими, можливо, познайомилися навіть на Майдані. Будемо... Так, і ті, хто приїхав з інших регіонів, зможуть також поспілкуватися і передати привіт, і розказати, що саме тут відбувається. Майдан прийом, якщо ви знаєте, то Майдан прийом, якщо ви розумієте, які повертати, то можна.